Про медичне страхування, його види та те, як воно працює, запитаємо експерта з медичного страхування. Вітайте у нас у студії. Павло Царук, він голова правління страхової групи. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку і дякуємо, що завітали. Ми вже раніше наголошували на тому, що в нашій країні триває реформа, так, медична реформа. Давайте уявимо, змоделюємо ситуацію, що вона завершилася. Так, от по завершенню, якою має бути страхова модель медицини в Україні? Ну, насправді цього ніхто не знає, тому що вона ще не обрана. Угу. Насправді, от у нас 15 років закон про обов'язкове медичне страхування ніби обговорюється в суспільстві, але фінальної моделі немає. Єдине, що всі точно розуміють, що, грубо кажучи, фінансування медичних закладів має здійснюватись великою мірою страховими компаніями, ну або іншим інститутом, неважливо. І друга річ, яку всі розуміють, що те, що гарантовано в Конституції, безкоштовно будь-яка медицина, ну жодна країна світу не дає насправді, і наша теж не може. Тому, наскільки б це було непопулярно, в крайньому разі це дуже чесно те, що зробила Уляна Супрун, коли вона сказала, що за це ми можемо заплатити, і ми зробимо, щоб це було обов'язково безплатно, не треба було з кишені там доставати в лікарю в кишеньку класти. А оце ми не можемо зробити, будуть чесні прайси. Ну і буде установа, яка це все фінансує. І насправді медичні заклади будуть конкурувати. Той, хто добре працює, туди йдуть пацієнти. І, грубо кажучи, за пацієнтами йдуть гроші. Ну а потім, якщо гроші підуть, яка різниця, хто їх платить? Чи держава, чи приватні контори? Тобто цей крок дуже важливий. І по-хорошому, як зроблять цю першу частину, коли навчаться фінансувати не просто там, в кого більша горлянка, хто більше коштів вибив, да? Ну, або в кого більше зв'язки. А там, де реально є якісні послуги, туди йдуть гроші, і гроші за пацієнтом. Тобто чіткий розрахунок, скільки кожна річ, яку вони зробили, кошти, тоді можна вводити страхову медицину, тому що страхові компанії по тому самому принципу фінансувати можуть. Ну, але ось ви кажете про те, що поки що не обрана така страхова модель. Як нині виглядає ось саме медицина страхова в Україні? Вона добровільна і, я б сказав, корпоративна. Чому корпоративна? Тому що є така штука, називається антиселекція. В Україні вона дуже добре працює. Антиселекція? Антиселекція. Тобто страхуватися йдуть ті, кому точно треба. Ну, грубо кажучи, не середній громадянин суспільства, там є половина здорових, половина хворих. А якщо ти знаєш, що ти за поліс маєш заплатити там 4, 10, 20 тисяч гривень, то ти в Україні особливо зробиш все, щоб ці гроші забрати. От, тому це називається антиселекція. Коли прийдуть тільки хворі, відповідно, послуга має бути дуже дорога, щоб їм заплатити всім, ну, її ніхто не буде купувати. Щоб її не було, має бути теж річ, яка в медичній реформі передбачена, це електронні реєстри, електронна медична довідка. Ну, коли ти знаєш історію хвороби, ти можеш оцінити стан здоров'я людини і відповідно тарифікувати. Тобто, якщо ти там більше хворієш, ну, маєш трошки більше заплатити. Якщо це з самого дитинства, тоді ця проблема відпадає. Да? Але коли так воно вводиться, треба це розуміти. На колективі, коли там 100-200 чоловік, по суті, це маленька вибірка середньої України. Да? Тобто, грубо кажучи, з 200 – 180 здорових, 20 хворих, але ну, всі скинулись. Ті трошки більше грошей, що не дуже справедливо отримали. Ну, таке вже їхнє життя, да? А ці всі теж захищені. Ну, от таким чином воно працює. Добре, а з якими клініками зачасту співпрацюють українські страхові компанії? Це переважно державні клініки чи приватні? Хороше питання. У нас насправді десь 3,5 тисячі договорів по всій Україні з медичними закладами, ну, включаючи аптеки, так? З державними клініками працювати дуже важко, тому що ну, їм це заборонено, вони там якось придумують модель, як ці кошти отримувати, ну немає моделі прозорої. Частину перевели, в першу чергу відомчі клініки, частину досі заборонено з страховими компаніями працювати, і насправді не дуже вони хочуть. Тому що, грубо кажучи, коли гроші йдуть від страхової компанії, вони йдуть прозоро, на рахунок. І повз кишені. І повз кишені. І відповідно, насправді, для мене це, ну, культурний шок був, що коли дозволили працювати страховою медициною, дуже багато головних лікарів роблять все завгодно, щоб цієї співпраці не було. Тобто, кажуть, у нас немає зразка договору, нати вам зразок договору. Ми не вміємо тарифікувати, у нас немає економіста в штаті, ми не можемо ціни поставити. Ось вам типові ціни. Не хочуть, тому що їм це не вигідно. Насправді, це величезна корупція і ну, дуже зрозуміло, чому так багато суспільного діалогу навколо того всього. Ну, по суті, те, що робила Уляна Супрун, було дуже непопулярно, але ну, дуже велика мужність треба, щоб це зробити. Ну, люди, на жаль, цього не розуміють. От, ну, і зрозуміло, чим це закінчилося, це було передбачено. І зараз ну,
теж дуже великі, ну, дуже багато грошей, дуже багато грошей. І за це йде велика боротьба, насправді. Добре, давайте тоді розбиратися, які ж саме послуги з медичного страхування пропонують нині приватні компанії. От я маю досвід страхування дитини, так? Угу. Роблю це щороку, кілька років поспіль, угу. І там пропонується декілька пакетів, так? Тобто все залежить від віку дитини, тобто від народження до року там один перелік послуг. Бо її потреби на одне. Так, там інші, там від року до трьох. Там, знову ж таки, інший перелік, ну і від 3 до 6 чи 7 там все інакше. Я знаю точно, що, скажімо, щеплення ніколи не входять так в пакети медичного страхування для дітей. Входять, так? Це якийсь VIP-пакет, так? Ну, дивіться, якщо це колективне страхування, то воно може і не в VIP входити, тому що, знову ж таки, ти розумієш, що в тебе є масив, ти можеш чітко порахувати економіку. Ти знаєш, скільки одне щеплення коштує, і ти це можеш порахувати. Насправді, все, ну, за все треба платити, ну, не буває нічого безкоштовно. Що робить страхова компанія? Вона, по суті, балансує твій бюджет і гасить непередбачені витрати. Ну, дуже багато людей вважає, що страхування медичне – це, в першу чергу, страхування, ну, на випадок нежиті. Да? Ну, тому що ми частіше хворіємо на грип, там, простуда, соплі, все інше. Але 500 гривень коштує там той грип в середньому, так? Ну, невже кожна людина не може сама полікувати той грип за власні кошти, якщо, ну, грубо кажучи, медицина не безкоштовна? Угу. Тепер друге питання. Коли вам більше потрібна допомога страхової компанії? Коли у вас грип, ну, до якого ви готові, да, по великому рахунку, це не проблема. Чи коли у вас щось серйозніше, навіть апендицит, 10 тисяч. Якщо щось більш серйозне, там шунт, стен, 100 тисяч. 50 тисяч гривень. От носяться з ковідом, ну, там, страшна штука, всі його бояться і все інше. От подивився буквально вчора, ну, якийсь медіаресурс виклав статистику з січня по вересень смертей в Україні. Ковід 4200, хвороби серця майже 300 тисяч. І онко 600. Тобто онко і хвороби серця – це 70-80% всіх причин смертей. Так. І насправді, коли це трапляється, то катастрофа в сім'ї. Тому що онко – це, ну, дуже часто це 500 тисяч в Україні і вище. І проблема навіть не в грошах. Тому що в мене, ну, в цьому році 3 кейси було. Мами була підозра і 2 близьких знайомих. Маму, слава Богу, я витащив, хоча її дуже сильно хотіли прооперувати, хоча не потрібно було. Тобто всі лікарі за кордоном сказали, що оперувати не потрібно, що там онко нема. А наші гнали на працю, бо розуміли, що гроші є. Що треба гроші просто. Треба гроші. Тобто це бізнес насправді. От, і питання, от, що робити сім'ї, коли в неї онко або такі речі? За кордоном це від 20-30 тисяч євро. Це тільки лікування, а ще переліт і не один раз. Проживання там і так далі. І ще знайти того лікаря правильно, поставити правильно діагноз. Бо в мене коли з мамою ситуація була, я десь коло 6 різних лікарів, в тому числі в Штатах, в Ізраїлі знайшов і в Україні. І, ну, я зрозумів, що це поставити діагноз дуже непросто. У знайомих було рак грудей, саме найпоширеніша хвороба в жінок. Насправді, дивіться, кожна 6-та жінка в Україні захворіє на рак. Ну, страшна ситуація. Кожен 4-й чоловік. Люди вважають, що це не вони. Ну, тобто я перший, другий, третій, а хтось буде четвертий. Добре, а дивіться, таке ще питання, тому що багато людей, слухаючи нас, можуть сказати про те, що медичне страхування можуть собі дозволити або люди дуже заможні, які отримують величезну зарплатню, або ті, хто кому пощастило, і вони працюють і отримали медичне страхування від роботодавця. Скільки в середньому коштує, якщо можна таке сказати, скільки в середньому коштує застрахувати працюючу людину і людина, яка вже, наприклад, виходить на пенсію або близька до пенсії? Тут складніше з приводу людини, яка близька до пенсії. Як правило, там уже в старшому віці не страхують, тому що, знову ж таки, з нашої історії хвороб ти не знаєш, хто перед тобою. Від якого віку не страхують? Як правило, після 55-60, ну, залежно від програм. Ну, в нашій країні, оскільки, знову ж таки, це тільки зараз, якби спочатку страхували, то без проблем, ти взяв людину і ведеш. Зараз страхові компанії стараються цього, ну, не брати старших людей. Ну, це об'єктивно, тому що там дуже великий ризик антиселекції, ти не знаєш, що там, перевірити історію хвороби неможливо, порахувати неможливо. Скільки коштує, залежить від програми. Те що, ну, те, що ви озвучили, корпоративне страхування, там нормальна більш-менш програма, це 8 тисяч гривень на рік, по суті, там, ну, 600-700 гривень в місяць. Більш хороша там стоматологія з іншими, там, VIP-масажі, все інше, ну, там, від 15-20, ну, максимум. От, це досить адекватно.
на шахтах, на крупних заводах, там, де великий потік, від 2,5 тисяч гривень можна зробити досить адекватну програму до 6-8 тисяч. Якщо приватна, то знову ж таки, що тобі важливіше, нежить чи більш серйозні речі? От ми зробили дуже просту лінійку. Нежить, будь ласка, лікар онлайн. Тобто ми навіть не платимо ні за медикаменти, нічого. В тебе є в телефоні, там за 800-1200 гривень на рік, по суті 100 гривень в місяць, так? В тебе є на телефоні весь час лікар, звертайся скільки хоч, будь-який лікар, ти звертаєшся, онлайн-консультації в Україні, не в Україні, за кордоном, з заробітчанам, класна тема. Ну, там дуже дорого і мови не знаєш. Хоп-хоп, тебе зразу проконсультували. Друга річ, ну це прості речі, да? Там, де не треба фінансова допомога. Друга річ, більш серйозні операції, але не такі дорогі, як кардіо і онко. Ну, там до 100 тисяч гривень, як правило, вкладається. Коштує 1000-2000-3000 гривень на рік. Ми спеціально зробили, ну, операції стаціонарні, з оплатою операції, з оплатою перебування і частково обстеження і ліки. 4 тисячі повністю обстеження ліки на рік. Ну, тобто це 300 гривень в місяць, це, ну, теж смішні гроші. А тепер навіть оці онко і кардіо від 3 тисяч гривень можна взяти онко на 300 тисяч євро. За 15 тисяч гривень, це по суті 1000 гривень в місяць, ти можеш мати 1 000 000 євро онко з лікуванням виключно за кордоном. Крім того, там і кардіо повністю все, і трансплантація органів, і реабілітація після аварії до півроку. Ну, тобто дуже серйозна штука. І насправді, ну, як на мене, це дуже недорого. І в чому ще прикол, що ти коли береш на родину, то всі діти безкоштовно. До 20 дітей, ну смішно, але якщо навіть до 20 дітей, всі діти безкоштовно. Тобто і знижка, коли двоє людей застраховані. Тобто дуже прикольна штука. Ну, я сам чекав цього. Ну, раніше були тільки виплатні програми, там, де ти просто гроші отримаєш. Але гроші, ще раз, це маленька-маленька частинка. Тому що, ну, найважливіше довіряти лікарю, розуміти, що правильний діагноз, бо онко – це півроку діагноз ставиться, все, людина тоді легко лікувалась, зараз нелегко. І якість медицини. Тому що, ну, я почав про рак грудей розказувати. По-перше, мої знайомі досить заможні. Півроку ставили діагноз, не могли поставити. Поки чоловік, він не поляк, взяв її за руку, затащив в Німеччину, і там зразу споклали, грубо кажучи, на стіл. Так от, рак грудей, що до 12-го року, обов'язково хімія півтора року, ну, відповідно, з наслідками. Зараз за 5 тисяч євро робиться тест, 65% достатньо зробити операцію, через 3 дні людина здорова. Ніякої хімії, нічого не треба. І тільки 35% щось треба робити. І так з багатьма видами раку, дуже дорогі є методи лікування, але де людина не овоч. Тобто нема хімії, є таргетна терапія, де, грубо кажучи, медикамент з точністю до міліметра б'є. Наприклад, там 18 чи 19 рік гаманіж, операція на пухлинах мозку. Раніше черепушку зняти, залізти, відповідно, що ти там зачепиш, невідомо. Зараз ультразвук повністю нічого не знімається, ультразвук з точністю до міліметра роздроблює ту пухлину, вона сама виходить. Добре, давайте трошки повернемось до тої частини, де ми почали говорити про COVID-19, якого зараз нині бояться. Коли тільки ця вся паніка почалася, так, коли був перший локдаун, то я особисто цікавилася можливістю застрахувати себе та там свою дитину від COVID-19. Не було такої послуги на... Насправді була, ну, дуже вибіжена. Від самого початку, ну, можливо, вибірково. Березні, квітні появилися. Так, там, де я шукала, я не знаходила. Зараз вже існує. Так? Існують такі програми. В Україні коштують вони від 150 гривень до 5 тисяч гривень, такі програми. Яка сума страхових виплат у разі хвороби та що потрібно для цього наші кореспонденти? З'ясовували, вони дослідили один випадок, і давайте подивимося, а потім прокоментуємо. Давайте. Наприкінці серпня Давид захворів на ковід. Сімейний лікар радив залишатися вдома та виписав медикаменти. Давид каже, за два тижні витратив близько 3000 гривень. Ми купували різні таблетки, але дотепер, поки ми не поспілкувалися з нашим сімейним лікарем, він сказав, що це все взагалі бред і потрібно саме там певні антибіотики приймати і лікування.
І після того я вже почав приймати ліки, і через десь приблизно півтора-два тижні я повністю одужав. Навесні страхові компанії в Україні почали пропонувати програми виплат коштів у випадку коронавірусу. Леся Щербакова – керівник страхової компанії, яка надає таку послугу. Розповідає, Давиду її фірма виплат би не надала, адже він лікувався не в стаціонарі, а вдома. У них страхування коштує від 220 до 750 гривень, а сума виплат – від 15 до 50 тисяч. Щоб отримати страхову виплату, потрібна виписка зі стаціонару і тест позитивний на ковід. Перелік невеликий, зрозуміло, паспорт і код для отримання страхової виплати. 50 тисяч гривень відшкодування, якщо людина, не дай Бог, померла. Тоді повна сума. Якщо він на стаціонарному лікуванні за кожен день – 1% від страхової суми. Ціни страхування залежать від послуг, які надає компанія, та максимальної компенсації. Поліси із максимальною виплатою у 50 тисяч гривень коштують від 450 до 3800 гривень. Компанії, де програма дорожча, обіцяють додатково робити виплати у разі встановлення діагнозу та 25 тисяч гривень у разі госпіталізації. Юрист Павло Богомазов радить перед підписанням страхового договору уважно його вивчити. Говорить, особливу увагу потрібно звернути на суму виплати, перелік документів, які підтверджують хворобу, обов'язки та обмеження. В більшості договорів є такий пункт, що коли страхова компанія може уникнути обов'язку виплати коштів по договору страхування. От на цей пункт необхідно особливо звертати увагу, щоб не дати, скажімо, страховій компанії уникнути можливості сплатити кошти. Павло додає, якщо в контракті є розбіжності або незрозумілі пункти, краще його не підписувати. Адже у разі невиплати коштів довести свою правоту у суді буде важко. Ми щойно подивилися сюжет про те, як від COVID-19 можна застрахуватися і як отримати страхову виплату. А ось загальний саме алгоритм того, щоб людина застрахувалася, тому що теж, знову ж таки, один зі стереотипів – це те, що в людей. Це те, коли ми страхуємося, робимо медичне страхування, а потім не можемо отримати виплати. Ну, є такий страх в людей, ті, хто, можливо, не застраховані, ті, хто не мав досвіду, або ті, хто і мав досвід, але негативний. Міфи є про те, бояться, що так, ти того, ніколи що, потім не доб'єшся грошей. Тобі потрібно грошей. Там пройти, не знаю, 10 інстанцій для того, щоб отримати цей страхову виплату. Який алгоритм і як це, який має це вигляд? Дайте трошки з міфів почну, пару секунд буквально реплік. Звідки міфи? Ну, у нас населення, знову ж таки, не розуміють, навіщо поліс. Це саме цивілка, все інше. Люди купують поліс, тому що треба. Да? Uh-huh. А що це хороша штука, ніхто не розуміє. Насправді, та сама цивілка купують де дешевше. А де дешевше, на жаль, через те, що у нас хорошого нагляду не було за ринком, слава Богу, з 1 липня Нацбанк зайшов, і ми дуже сподіваємося, що наведе порядок. Нацбанк виклав рейтинги, ну, своє бачення ринку. От за його оцінками, тільки 11 самих крупних компаній, до них претензій немає по капіталізації, а чим далі розділив на 4 сегменти, і чим далі там компанії 4-го ешелона, у них недокапіталізовано 65% в середньому. Ну, тобто катастрофа, там грошей нема в компаніях, і, по суті, нас може чекати той самий банкопад, тільки в страховому ринку, і тут ризиків для держави нема. Там вклади населення, тут середній поліс 500 тисяч гривень, грубо кажучи, ну, втратить людина, да? Ну, сам думав, куди йти. Тому, ще раз, є об'єктивна причина, чому, тому що, грубо кажучи, купуєш не, ну, в поганій компанії дешево, і потім, вибачайте, да? Тепер щодо медицини. В медицині є два принципи, як платиться. Перший принцип, от, те, що ми говорили до того, це надання послуги. Ну, тому що, знову ж таки, гроші грошима. Коли надаються гроші, ну, як правило, надаються постфактум. Ти маєш своїми заплатити, потім принести на відшкодування, так називається, відшкодування. Інший принцип, коли ти нічого не платиш, ти дзвониш в кол-центр, і все, твої проблеми закінчилися. Люди, професійні лікарі, тобі зразу кажуть, що робити, потім вони тобі організовують послугу, знаходять лікарів, домовляються з медичним закладом, ти приходиш на конкретний час, нікого не чекаєш, тебе за ручку провели, все зробили. Більше того, наш лікар перевірив діагноз, сказав свою другу
другу медичну думку, тобі замовили ліки або доставили, або ти по дорозі десь забрав. Це одна модель, де ти нічого не платиш, і там ніяких документів відповідно не треба. Якщо говорити по COVID, то він виплатний, дійсно виплатний в більшість тих компаній, тому що, знову ж таки, було бажання зробити поліс дешевий. Ми не робимо, ну, наша компанія, ми не робимо COVID для фізичних осіб принципово, тому що тут дуже багато ризиків. Ну, те, що чули, да? Казали, 50 тисяч платиться, ну, просто трошки були хитри, ну, я прорахував, там трошки були неточності. 50 тисяч – страхова сума в випадку смерті, ну, бо ймовірність смерті не дуже велика, відповідно, туди можна поставити велику суму, вона не так дорого коштує. А далі, 1%, озвучила Леся, 1% в день, там було у вас 1000, 1% від 50 тисяч – це 500 гривень. Ага. За стаціонар. На стаціонарі з переповненими лікарнями ти не так довго будеш, і не факт, що тебе туди візьмуть. Він тобі може бути потрібний, а ти можеш туди не потрапити. І в країні, де пандемія, і де держава взяла під контроль лікування, це, і де приватні клініки, буквально там 50 місць в приватних клініках, і вони коштують 50 тисяч гривень в день, інфекційки. І цього ніхто не зробить просто. Страхова компанія не може надати цю послугу, як би вона не хотіла. Гроші вона заплатить, але цих грошей мало. У нас серйозні кейси, ті, що проходять по корпоративним клієнтам, 30-50 тисяч гривень може коштувати по ковіду. Серйозні кейси. Це тільки медикаменти. От. А, грубо кажучи, 500 гривень в день, ну, це просто заплатити за палату. На медикаменти навіть не вистачить. Тобто так це краще, ніж не мати нічого. Але знову ж таки, це, ну, навіть не обман, бо ми ж чесно казали, що 25 тисяч – там максимальний ліміт на лікування, і ми чесно казали, що 500 гривень в день, так? Але просто людина, коли купувала, вона цього не розуміла, що цього може не вистачити. Тому, оскільки великий ризик, по-перше, що ми не зможемо нічим допомогти, тому що якщо буде погано всім, то страхові компанії будуть в останню чергу приймати, будуть приймати, ну, по мірі захворюваності. І ми клієнту нічим не поможемо. По-друге, тому що, грубо кажучи, чесна ціна на поліс, вона набагато вища, ніж те, що ви озвучили, для того, щоб він працював нормально. І, ну, і по-третє, знову ж таки, ризик антиселекції. Щоб з ним боротися, в кожному полісі там є період відтермінування від 15 до 30 днів. Ну, від моменту придбання полісу. Якщо ти чесна людина, ну, люди ж цього не розуміють, практики страхування нема. Я чесно купив, я чесно на 29-й день захворів. Знаєте, як мені буде прикро? Ну, от, щоб не брати цю моральну частину на себе, і оскільки все одно, по великому рахунку, держава, як би там і не критикували, досить непогано насправді справляється з цим ділом. Ну, порівняти ж те, що було в інших країнах. Да, там недозвони, по-дурному, можна було за літо і закупити, і мені ліки пропали, да? Ну, дурне. Можна було це все закупити, організувати з тими масками, шоу і все інше. Ну, тобто дуже багато промахів з точки зору менеджменту держави і менеджменту галузі. Але самі лікарі, ну, вони реально відпахують, і вони реально вкладаються в людей. Там є звільнення, історії, ну, я б на їхньому місці теж би подумав, чи варто мені, ну, але обов'язок і все інше. Наші лікарі, наші люди совісні, вони свою роботу роблять. І тут питання навіть не в грошах. Так не забезпечують тими медикаментами, хоча обіцяли, да? Але, ну, не така страшна сума, насправді, по-хорошому, плюс-мінус можна знайти. В серйозних кейсах, так, 20-30 тисяч, для, навіть 50, це удар для бюджету. Але все інше ти переживеш. Тому треба тобі той поліс чи не треба? Дуже-дуже велике питання. А обмануті сподівання клієнта і потім оці от неможливість організувати – дуже страшна штука. Якщо в тебе полісі написано, що ти платиш по стаціонару, а тебе не взяли на стаціонар, хоча випадок стаціонарний тільки тому, що койок не було, тобі не заплатять. Ну, знову ж таки, бо страхова компанія не несе відповідальність, ну, вона не може вплинути на те, щоб тебе взяли в стаціонар. І це не шахраї страхові компанії. Вони зробили все правильно. Ну, якщо ти маєш бути в стаціонарі, то будь. Ну, грубо кажучи, щоб не було шахрайства. Ну, насправді страхові компанії набагато більше обманюють, ніж страхові компанії людей. Тобто, ну, зараз взагалі жах. І підставні ДТП, і підставні викрадення, і люди просто знімають запчасті, потім вішають по 3 рази одну і ту саму машину з одними тими самими запчастинами. Ну, страшне робиться. Чому поліція взагалі нічого майже не вирішує. Дуже страшне в країні робить. Ну, тобто страхова компанія має створювати не від хорошого життя оці заборони, щоб її не обманули. От. І тут ніби ж все по-чесному, і стаціонар має платити. Але його нема. Ну, нема штампа, що є стаціонар. І це не страхова компанія погана. Просто його немає, ти не отримаєш свої гроші. Так, ну, заплатить, напевно. Які можете дати поради, що потрібно робити, щоб не потрапити в якусь халепу? Просто 2-3 поради.
Страховими компаніями в цілому. Зі страховими компаніями, так, при співпраці. Перше, ну, грубо кажучи, якщо ти щось купуєш, ти розумієш, що ти все одно гроші потратив. То купи вже якісне, правильно? Так. Ну, от, грубо кажучи, там на тій самій цивілці люди економлять 50-100 гривень, але все одно тратять 800, в Києві 1000-1500. Ну, питання, що 1500, що 1600, плюс-мінус одне й те саме, правильно? Але тут ти отримаєш 130 тисяч гривень, якщо щось трапиться, а там ти питання велике, що отримаєш. Тобто, саме перше, думай головою, і, грубо кажучи, якщо купуєш, то купуй нормальну послугу в нормальній компанії. Рейтинги всі відкриті, і по оборотам, і по виплатам, по рівню скарг. Ну, є прозорі рейтинги по рівню скарг, світлофор моторно-транспортного бюро, і по оборотам це теж досить непоганий показник. Зараз, ну, тобто майже перше, всі... що ми маємо робити, це ретельно вивчити ринок компаній, які надають страхові послуги, аби обрати найкращу і таку, якій ти можеш довіряти. Правильно? Це так. Перше, що ми маємо. Друге, це задати питання, ну, спеціалісту, який ти обслуговує, ну, що треба для виплати і які є обмеження по виплаті. Дивіться, теж дуже дивно. Люди, коли депозити в банк кладуть, майже ніхто договір не читає. Угу. Ну, там теж дуже багато прикольних речей. Ну, я вам скажу більше, багато людей, беручи кредити, навіть договори не читають. Ну, це катастрофа, насправді. Тобто, друга порада – це уважно читати всі умови. Ну, ніхто цього робити не буде. Хоча ні, треба читати треба. Уважно договір, який ви підписуєте. І спілкуватися. Спитати у спеціаліста, що там не такий великий той кусок. Він тоді пояснить причину кожної цієї заплаточки і як воно працює. Тому що може написано бути жорстко. Наприклад, пандемії – це виключення стандартне, так? Але ми покриваємо. Тобто ми вирішили, що ну, так трапилось, і ми свідомо всім клієнтам покриваємо ковід, хоча ми не мали б його покривати. Але ми розуміємо, що нам простіше це зробити і краще, і з репутаційних ризиків, і з точки зору людяності, і всього іншого. І поки що не така велика катастрофа, ми можемо собі це дозволити, ніж цього не робити. Тобто, насправді, страхові компанії мільйон раз подумають, ну, нормальні, перед тим, як не виплатити. Бо одна невиплата – це купа какашок, купа які галасу. Потім треба, вибачте, великими грошима перекривати. Тому тут палка в два кінці. Якщо компанія нормальна, вона буде платити, буде дуже серйозно думати, платити чи ні. Добре. Ну, в принципі, все зрозуміло. Я сподіваюся, що сподіваємося, що трошки прояснили ситуацію. Розібралися так в ситуації і зроблять раніше чи пізніше висновок, який буде відповідати їхнім потребам і їхнім можливостям. Дуже дякуємо за те, що ви завітали до нас. Гарного вам дня. Сподіваємося, менше міфів буде навколо медичного страхування і медичної реформи. Дуже вам дякуємо. В нашій студії був Павло Цару, голова правління страхової групи та експерт з медичного страхування.